Доброго дня! Мене звати Асіна Ольга Федорівна, мені 58 років. Я професійна акторка. Освіту я здобула у Харківському університеті мистецтва імені Котляревського. Маю акторський досвід, працювала у театрі «Віримо» міста Дніпро, згодом працювала у театрі драми і комедії міста Дніпро. А потім я переїхала у Францію. Упродовж 13 років я мешкала у місті Кани. Там я мала педагогічний театральний досвід. У мене була театральна студія, де я викладала французькою мовою. Je parle français pas mal, les français trouvent que mon accent français charmant. Тобто мій рівень B2. У цьому році, у березні, я вирішила повернутися в Україну. І ось я тут. Тепер я мешкаю у Києві. Мрію повернутися до акторської професії. Дуже сподіваюся, що моя кандидатура когось зацікавить і мені запропонують щось цікавеньке. Буду з нетерпінням цього чекати. Мої параметри. Маю зріст 162 см, розмір одягу 46-48. Ще я маю водійські права, і моя акторська категорія – провідний майстер сцени. Буду дуже вдячна за ваші пропозиції. Бажаю вам всього найкращого!